варила борща, а його до сих пор немає. Що ти його так задержався? Може, зараз закриті. А може і задержався. Боже мой, я вже переживаю, де то до сих пор можна ходити. Вже ранок прийшов. О, наш батько нас вспомін. А де тут ти, Василю, так довго ходиш? А де ж я хожу? Я должна була подирати. Я не прийшла, думав, Я й воза поглядів зарано. Я й колеса воли розсипав на пасті. То й слава Богу, то й О, слава Богу. а в нас же жито не перевезене. Ой, не Не знаю. перевезене ще. У снопах. Перевез заранок жито, зложив у повіць. Нехай у повіці буде. Слава Богу. О, жонко! Що то у нас у хаті так смачно пахне? Ох, Василю, пахне. А я ж у печі ранок палила, пекла, Ну? смажила, варила. А Ринка казала, що молодь прийде на вечорки. Ну, Треба ж нам коміна жаніть, Да, а у треба нас почастувати чим смачним. От і пахне. ой-ой-ой, так пойду я в погреб. Возьму кваску. А як же, треба Василю? треба ж угостити людей. Меду не забудь. Меду, добре, меду наложу. Ай, Василь, постой. Що А ти? ти ж зрізав ти капусту? Капусту зрізав, почистив, у погреб положив. То й слава Богу, Василю, що на день Семена ми вправилися. Усю зиму качани будуть лежати. Смачні будуть. Ну добре, пойду я. Ой, Яринка, що ж ти сидиш? Прибирай комін. Скоро ж на вечорки прийдуть к нам. А комін наш ще ж не прибрав. О, що то наша Оринка заспівала. Ах, Василь, нехай співає, вона ж працює. А де ж праця, там і пісні. Іди Пойди. куди йдеш. Може на вечорки прийдуть скоро. Ох, Василь, може вже на вечорки к нам ідуть? Ідуть, треба пригласити їх. А ти... А, ну. Добрий вечір вам у хату. Добрий вечір. Жаночки. Чули ми, що у вас комін не А оженений. я вже не Женя, Женечки. Да, дякую вам, що ви прийшли к нам на наші вечорки. І ми разом оженім коміна. А чого ж він до цієї пори у вас не оженений? Ну так не оженений комін. Комін обично женять на День Семена. А зараз і є то День на Семена. А чому на День Семена? Ну, з этого времени вже ж починається день коротіший, а ночі довжіші. Уже можна починати прасти, ткати, рушники вишивати. І але ж комін не оженений. Робити цього нельзя. Дорогие девочки! Ось і наші гості. Добрий вечір вам! А чи раді ви нам? Раді вам, жіночки. Що в вашій хаті комін не оженений? А як же, жіночки, не оженені? Дякую вам, що ви прийшли. І разом поженимо і комін. А чим же його тітка женять? А ми будемо женити комін на праці. Ось і добре. Ось Це ми ж принесли, огонь. ось ми принесли вашому коміну вельми пригожий вінок. Дякую вам, жіночки, дякую вам. Проходьте, дороженькі, проходьте, проходьте. Дякую вам. Дякую. Як Наряжайте. пригоже у вас у хаті. Проходьте, жіночки, сідайте, Сідайте, сідайте. А тепер будемо комін женити, треба благословення просити. Благослови господар коміна женить. Бог благословить! Благословить. Благослови господар коміна женить. Бог благословить! Бог благословить. Благослови господар коміна женить. Бог благословить! Бог благословить. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отче наш, ниже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, да буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам їсти, і оставь нам долги наші, які ми оставляємо должникам нашим. Не веди нас в искушение, да избави нас от лукавого. Дай Боже! Как у нас удобка плодилася, как усім було здоров'я
и каб нашему роду не было переводу. Каб наші реки текли навеки. Дай Боже, всех, щоб добре було. Ай, запай, не спіши. Ой, прийшли ж ноченьки, довгенькі, посвяті нам комінку, ми ж тебе пекали, вбирали, і барвіночком нарожали. Дівка наша, раненька, полюбіть коміна, раненька. Ми ж тебе будемо женити, женити хвостки лупить. Ти світиш коміну, ясненько, пробуджай челядку раненьку. Житі просідкати молодим, а порадок давать нам старим. Ми прийшли не самі, ми прийшли не самі, з нами сім'я слухай. Ой, Семенко, ой, Славенько, як тобі хороший. Ой, состріла калинонька, ти на лютому рою. Поцілуємося, моя сватечко, ти на першому пору. Добре. Дякую вам, жіночки, що прийшли ви к нам на вечорки і оженили ми коміна на праці. А ну, господар, частуй гостей. Ось і добре, ми знали, куди ці коміна заняти. А я вже ж. А в нашого господаря є медовуха. Медовуха, Зараз поспробуємо, які у хазяїна. Ану, А ну, господар. попробуй. Дай Боже, не последню в вашій хаті. Ох, не ж моцно. Комін нашим. На ярко хилився, а молодий козирочек чого зажурився. А молодий козирочек чого зажурився. Молодий козачок, чого зажурився, тягали пристелі ті з дороги пішка. Тягали пристелі ті з дороги пішка. Волыне пристали, с дороги не сбился, не на счастье долго летая зажурився. Нема щастя довго літая зажурився. Пойду чисто полем, шукать собі долі. Не знайшов я долі, знайшов синє море. Не знайшов я долі, знайшов синє море. Синє море грає,
співали, а давайте трохи потанчим. Червоная вірусна, ускорення до
дорогі людці, щоб ви прийшли к нам на вечорки і женили ми поміни на праці. Праці. Зараз нам пора додому збиратися. Пора додому, пора додому.